Всім привіт! Малюємо основи ландшафтного дизайну. Вчимося, як помічати дерева, як грамотно розмістити на ньому рослини на участку. Дивимося. Все схематично, все просто. Просто в нас тут є вже участок, та, який я окреслила. Тут в мене є малюнок з попереднього уроку, який неудачно я записала, були посторонні звуки. Попробуємо ще раз відтворити. Так, це, наприклад, у нас тут або бесідка, або, не знаю, може якийсь басейн, не знаю, але щось на участку у вас має бути. Це доріжка. Так? Доріжку ми будемо викладати камнем, і камні будуть вкладатися як пазли. Так? Там ви вже самі вирішите, які вони будуть, квадратні або які. Так, ну. Потім давайте розмістимо дерева. Для того, щоб дерева розмістити, ми маємо просто по масштабам бачити, що більший, менший, ще менший. Да? Тут теж може навіть виходити за до сусіда, да? Велике дерево. Потім якесь. Вже дивимося, що доріжка помінялася і помінявся цей. Тут можна ще одне дерево розмістити. Тут теж будемо гуртувати. Якщо, наприклад, це буде басейн, то рослини саджаємо так, щоб листя не впадало в басейн. Так, раз, два, три. 4. Так, я вже просто якби повторюю. Так, якщо в нас є якісь такі рослинки, як нібито пальми, то ми малюємо. Взагалі мета цього уроку – показати вам, як схематично малювати дерева і зробити собі дачний участок або дворовий участок для ландшафту. Для телефона є вже багато там приложень, да, як то по-українськи, які проєктують це і дуже легко пальцем спроєктувати. Але якщо ви плануєте собі в майбутньому працювати ландшафтним дизайнером, якщо ви будете влаштовуватися на роботу, то ваше портфоліо, живе портфоліо, ці всі ескізи, малюнки, відіграють дуже важливу роль, оскільки на комп'ютері навчитися проєктувати не так важко, а, я би сказала, дуже легко. Там все готове, розставляєш, там маєш смак, не маєш смак, маєш відчуття композиції чи ні, але там ти ставиш, ну да, так як діти малі. А коли вже ти художник, коли ти можеш зробити там грамотно щось, і для роботодавця дуже важливим є фактор той, який, що ви можете малювати саменькі, руками, що ви пройшли класичну школу. Так, це буде таке дерево. Я в Пінтересті покажу вам, закручую, бачите, закрутила, і тепер бачите, як зігзаки в одну сторону кручу. Я покажу вам, як їх зображують архітектори, ландшафтні дизайнери, ці дерева. І в принципі, якби кожне дерево, кожна рослинка має якби свій схематичний знак. Так, показую, як малювати, наприклад, якщо це буде в нас сосна. Сосна, ми знаємо, що вона такі, як хмаринки має, такі, да, круглоподібні, шароподібні, вірніше. От.
і я їх так і зображую. І то, що це є сосна, вона буде більш холодним відтінком зображена і покаже, що тут є голки. Там, не знаю, подивитися, десь у мене є, коли ми малювали озеро, парк, сосну. Да-да-да, і звичайно, сосни ще зверху є. Теж. Ну, я, звісно, зобразила так не дуже грамотно, але коли я вже розфарбую, буде більш зрозуміло, що більш холодними відтінками. Там туї такі срібно-листі, да? Ялинки, в них теж більш холодний відтінок, а в дерев будемо робити таким теплим через жовтий, трав'яний, зелений, теплий, через такі відтінки. Не буду вас дуже великим урок робити, оскільки я знаю, що ви любите дивитися короткі відео, вам цікаво, коли я кожен день випускаю щось цікаве, оскільки зараз я роблю рубрику про майбутнє, про дизайн, про професії майбутнього. Я чогось вважала, що в кінці травня, в середині травня, в кінці навчального року це буде дуже цікаво діткам, оскільки є багато випускників, які не знають, куди йти вчитися і не можуть оприділитися з майбутньою професією, не знають, які професії актуальні. І я знаю, що в нас в Україні дуже багато творчих дітей, які пройшли академічну художню школу, показую, як малювати звичайне дерево. Бачите, просто розгалуджую. От. І от, як кажуть, що нас в школі багато вчать, а для чого то все нам, ми не знаємо, де воно пригодиться. От і многих, хто закінчив художню школу, і вона така умнічка та дитина, і стільки знає, і так гарно малює. А потім що? Куди? Думати, що я буду там суперхудожником, і на аукціонах мої картини задорого продадуть. То все обман. Тому я шукаю вам цікаві теми. І дійсно, якщо у вас трохи ще є там технічних знань таких, ну, тобто у вас, ви знаєте, трошки там або інформатику, або любите ще якусь таку дисципліну, як біологія, і, там, або фізика, там, а якщо хімія, то взагалі чудесно, а ви ще й художник. Або я там закликаю вас гуртуватися в команди і створювати, якби, ну, до роботобудування, тому що ми живемо в інформації. Це зараз оце є, то є не коронавірус. Я взагалі вважаю, що то є фейк. І це просто інформаційна революція, під час якої всі, навіть вчителі, мають перелаштуватися на, ну, якби, на інформаційні. Тобто за допомогою комп'ютеру ділитися своїм досвідом, і всі так мають працювати, і магазини, і так, бачите, немає нічого складного. Так, далі. Ну, розказую вам про сільське господарство. Там в мене є розділ про те, що як роботи допоможуть селянину. Розповідаю про туризм, про розвиток туристичної інфраструктури. Там дуже цікаво, що вже є 3D-принтери, і за допомогою 3D-принтерів можна робити, переробляти сміття, переробляти з пластик, і не лише якби за допомогою відходів від пластику і від сміття можна дороги будувати, але можна і роботів. І таким чином, я кажу, що для того, щоб створювати якийсь бізнес, не треба брати кредит, да? От як у нас наша країна все время в довгах. Ми є розумні.
І ми можемо самі все створити, просто треба об'єднатися. Об'єднатися по інтересам, скооперувати всіх наших друзів, хто любить які предмети, і просто взяти і створити. Там я показую, як працює 3D-принтер, я розказую, що навіть медицина, вона буде зовсім інакша, оскільки роботи вже роблять операції, і якщо ви можете спроєктувати такого робота, то ви молодці, що всього-навсього треба знати. Треба знати трошки інформатики, треба знати малювати. І там в мене є розділ біомімікрія, біоніка, де показую, що як схеми для роботобудування. Я говорю про майбутнє. Комусь здається, що то дуже далеко. Це я травичку роблю. Що то дуже далеко. Я вам скажу, що коли я поступала в інститут, і я казала, мама, мені треба комп'ютер, я йду там, чи на промисловий дизайн, чи інтер'єр. Моя мама мені казала, боже, Тимі, каже, Тимціки, люди їсти не мають, що? Та перестройка на дворі. Каже, а ти говориш про якийсь комп'ютер? Я кажу, мам, за комп'ютером майбутнє. Кажу, з комп'ютером люди будуть жити, готувати, все. Я не знаю, звідки я знала. Я поняття не маю. У нас лише у сусіда був комп'ютер, і то, в принципі, я не вникала в ті всі процеси. І мама казала, Тимі, ти що? Всі люди туди потім вже пізніше виїжджали на заробітки, втікали, можна сказати, так як ті біженці. Тому що в країні дійсно не було що їсти. Все, давайте зробимо, що це буде бесідка, добре? І покажемо, що то дрова. Ну, так було. Але я вам кажу, що люба перестройка, любий кризис – це нові можливості для людей, які вміють перестраюватися. І якщо, як казати, ви постійно працюєте над собою, а в принципі режим нашої школи постійно тримає всіх дітей в тонусі, я бачу по своїх дітях. Так, тут давайте зробимо. Так, і покажу вам трошечки інакше, як робити теж дерево з другої сторони. Коротше, хто не спить, хто працює за тим майбутнє. Бачите, вже роблю інакше дерево. Собі там в Пінтересті в мене буде розділ по цьому предмету. Я спеціально там його відокремлю, поки що я все кидаю в мистецтво, але збираюся все упорядкувати і подивитися, які. А може зроблю навіть відео, такий обзор. Значить так. Все, поки що все. Перша частина закінчена. Чекайте другу частину. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал. Люблю вас. Цілую вас, мої дорогі учні, тому що ви стараєтеся на карантині. І лайкайте, дизлайкайте, пишіть.